Зараз йде інспекція за участі командуючого Наєва. Перебуває з таким візитом, щоб проінспектувати, особисто поспілкувати з особовим складом наших військових прикордонників. Які є проблеми, які є загрозливі напрямки роботи. Попрацювали, подивились, деякі є зауваження і висновки будуть зроблені. Сьогодні-завтра в кабінеті сядемо, підведемо підсумки, на яких напрямках треба посилити, та яку техніку треба надати, щоб все було під надійним контролем, щоб все контролювалось, та щоб все було зроблено для того, щоб не тяжка техніка, щоб в жодному напрямку по Волинській області не пройшла і не мала змоги пройти. Контролюємо. У нас дуже багато, я не буду казати скільки, дуже багато у нас таких камер стоїть, яка знімає і бачить вздовж кордону і бачить 2-3, навіть 5 кілометрів, бачить глуб кордону, що відбувається, що зараз вони роблять. Якщо буде якесь накопичення техніки, ми все побачимо, заздалегідь будемо попереджені. І всі камери виведені у нас на ситуаційні центри, які знаходяться в Луцьку. Ми все бачимо, що тут відбувається. Станом на зараз нічого не помічено. На сьогодні ми подивились. Зараз наші військові доповідають генералу Наєву. Сьогодні, на сьогодні нічого не відбувається, але ж загроза є завжди. Поки йде війна, загроза буде.